«Біль війни» – книгу під такою назвою презентувало у Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Це збірка спогадів військових, волонтерів, переселенців та діячів культури про початок повномасштабної війни. Своєрідне продовження проєкту «Галерея історій», створеного обласною бібліотекою спільно з громадською організацією «Запорізька бібліотечна асоціація». Ми як бібліотека зрозуміли, що нам потрібно збирати, фіксувати і зберігати емоції, почуття людей про перші дні війни, про жахіття, з якими ми стикнулися. Вони ділилися з нами своїми емоціями, почуттями, своїм болем, трагедією, втратами. Наші історії викладені на YouTube-каналі «Галерея історій», але ми вважаємо, що книга також повинна достукатися до всіх людей. Поділилася спогадами і запорізька волонтерка Любов Леонова. З 24 лютого по 31 грудня ми з моїм чоловіком вже зробили 89 поїздок з народною допомогою по всьому фронту. Це Донецький напрямок, це Запорізький напрямок. Люди дуже допомагають, дуже допомагають. Це за мною стоїть величезний осередок людей, які донатять, які допомагають продуктами, які допомагають речами, одягом, добрим словом. Загалом коштом обласного бюджету надрукували 250 примірників книги «Біль війни». Їх розподілять обласними та міськими бібліотеками.